Вітаю вас в ефірі телеканалу «Інтиба», програма «Про важливе». І сьогодні у нашій студії Романна Павлюк, голова Молодіжної міської ради Тернополя. Вітаю. Вітаю. Романно, 12 листопада були вибори, вас обрали головою міським, молодіжним. Як враження, чому ви рішили балотуватися на таку посаду? Я вирішила балотуватися на посаду цього літа, після того, як я поїхала по програмі «Еразмус» до Польщі і познайомилася там з роботою молодіжних рад. Це стало для мене відкриттям, і я дуже захотіла перенести цей досвід також і до нас в місто. І почала працювати в цьому напрямку і балотувалася на голову. Ви зараз студентка, так? Розкажіть детальніше про себе. Так, я зараз студентка 6-го курсу медичного університету. Намагаюся якось поєднувати громадську роботу разом з молодіжною радою, і з університетом, так що сподіваюся, що вдаватиметься. Давайте ознайомимо наших глядачів, власне, з роботою молодіжної міської ради, чим вона займається, що входитиме у ваші обов'язки. Так, молодіжна міська рада – це консультативно-дорадчий орган при міській раді і займається в основному передачею якоїсь інформації від громадських організацій до дорослої міської ради. Це не наче мостик чи як парасолькова система працює по цьому типу. Тобто збирає інформацію, не генерує в основному своїх власних проєктів, але ініціює і лобіює інтереси громадських організацій у вищих органах. У Тернополі молодіжна міська рада працює вже кілька років, двічі головою була Леся Голик. Чи радилися ви із нею, чи отримували якісь поради? І на прикладі того досвіду, який ви здобули за кордоном, на що в першу чергу звертатимете увагу на роботу тут? Так, з Лесею я дуже тісно контактувала, враховуючи те, що це була моя керівниця весь минулий рік. І вона також мені активно допомагала складати якісь певні тези, котрі я намагалася внести у свою майбутню роботу. Передусім, звертатиму увагу, скоріше за все, на інклюзію. Це моя основна мета, яку я хочу внести в місто. От про інклюзію, про що, власне, йдеться? Адже є у місті ряд проєктів, які, в принципі, втілюють якісь ази, якісь громадські організації, свої проєкти намагаються донести, реалізувати. Що плануєте робити ви у цьому напрямку? Так, для мене інклюзія – це не лише про людей на інвалідних візках, це також і про людей-біженців, про людей з неповноцінних сімей, про дітей з сіл, про іноземців, про секс-меншини, про людей з інвалідностями. Тому це дуже широке поняття і передусім я навіть не знаю, з чого саме от почати, які конкретно маленькі етапи мають бути, тому що це такий доволі громісткий проєкт, який має бути включений на всіх ланках міста. От. Можливо, маєте із чим порівняти за кордоном ваше стажування, так? Угу. Чим воно відмінне із роботою молодіжної міської ради у Тернополі? Передусім, це комунікація між владою та громадськими організаціями. Зазвичай це дуже тісна співпраця. І в багатьох країнах, в багатьох містах молодіжна міська рада засідає разом з дорослою міською радою в одному будинку. І вони дуже тісно комунікують з мером. Мер приходить також на засідання молодіжних рад. І більшість студентських ініціатив, молодіжних ініціатив реально зроблені в місті, реалізуються в місті. Чи акцентуватимете, власне, на студентах? Адже молодіжна міська рада – це не лише студенти, чи лише студенти? От хто входить зараз у молодіжну міську раду, яким чином намагаєтеся розпочинати свою роботу? В молодіжну раду зараз входить 4 школярів, входять 5 студентів, чи навіть, можливо, більше студентів, і інші представники громадських організацій, проте також це є представники студентства в основному. Враховуючи те, що більшість представників є студентами водночас, то наші всі проекти, вони будуть дуже суміжними. Вони будуть і для студентів, і для школярів, і для просто активної молоді. Чи є вже зараз якісь напрацювання, з яких будете починати свою роботу, чи ні? Чи насправді обговорюватимете все з командою, аж тоді виносите десь на якісь обговорення? Чи будуть вони публічними, чи це будуть і якісь приватні ініціативи, чи все загалом від колективу молодіжної міської ради? Так, хотілося би насамперед побудувати міцну команду і
щоб ми могли справді творити проекти разом. Тому зараз, враховуючи те, що це лише перший мій тиждень на цій посаді, я хочу більше докласти зусиль якраз для побудови команди, і вже після цього, обговоривши цілі і пріоритети кожного з нас, розробляти якусь подальшу стратегію розвитку. Наскільки я розумію, ви маєте досвід роботи або співпраці з молодіжною міською радою попереднього скликання, так? Так, я була членом молодіжної міської ради попереднього скликання. Наскільки ефективна робота молодіжної міської ради і чи плануєте ви щось змінювати? Попередня молодіжна рада, так, працювала досить ефективно, але мені хотілося би покращити цю роботу значно-значно. І я бачу можливості цього покращення. Яким чином? Тобто це будуть якісь додаткові проекти, кого залучаєте, чи можуть звертатися студенти або школярі, які мають якісь свої ідеї, свої ініціативи до вас, в першу чергу, за якимись чи порадами, чи, можливо, вже якоюсь реалізацією у майбутньому, як плануєте сформувати? Хочемо покращити комунікацію між загалом молоддю міста і міською радою. Враховуючи те, що в нас зараз є лише сторінка у Фейсбуці, то хотілося б зробити канал в Телеграмі, канал в Інстаграмі і через цей шлях поширювати і збирати інформацію від молоді. Чому така важлива робота молодіжної міської ради? Чому важливо? Це, в принципі, можна звертатися і в міську раду, можливо, це займатиме більше часу, можливо, навпаки, буде простіше. От чому молодіжна міська рада має функціонувати, і ви, як її голова зараз, не просто так же ж пішли на посаду, в чому бачите важливість? Знаєте, в нас в університеті кілька років тому була введена програма менторства для студентів молодших курсів. І з одного боку, ніби студенти можуть звертатися напряму до декана, до викладачів, які є їхніми кураторами. Але чомусь менторська програма «Студенти для студентів» стала значно ефективнішою в поширенні інформації. В нас дуже зросла кількість активних студентів, які почали брати участь в різних ініціативах. І саме такою приблизно я і бачу молодіжну міську раду. Тобто студентам і молоді значно простіше буде звернутися до таких самих, як вони, і після цього вже ініціювати якісь свої ідеї, ніж іти в міську раду, в управління, до департаментів. Це в цьому для мене різниця. Чи не боїтеся того, що поєднувати навчання із роботою в молодіжній міській раді буде важко чи ні? Так як я зараз ще вчуся, то я можу собі трошечки дозволити працювати ще паралельно. Зараз я не можу про це судити, мені також від цього трошечки страшно, але я сподіваюся, що мені таки вдасться це поєднувати. От ви говорили нам про інклюзивні проекти, які будуть важливими для роботи у молодіжній міській раді, так? Які ще, на що би хотіли звернути увагу? Також один з напрямків, який я хотіла би втілити у місті, це медична сфера. Враховуючи те, що я з медичного університету, я відчуваю потребу у знанні людей першої домедичної допомоги і речей, пов'язаних з нею. Я тішуся, що в нашій молодіжній раді є представник Червоного Хреста, і сподіваюся, що нам вдасться поширити ідею і знання про надання першої домедичної допомоги у місті. Якщо говорити про ті проекти, в яких ви брали участь за кордоном, то що найбільше сподобалося? Я була в трьох країнах по програмі Erasmus, яка була започаткована в нас тут в Тернополі минулого року. Першим містом був якраз Тернопіль, потім польська сторона, після цього Чехія і після цього Естонія. У Польщі нас більше вчили писати проекти, вчили комунікувати з місцевою владою, зі стейкхолдерами. У Чехії сподобався дуже проект по ярмарках різних громадських організацій. Тобто це повністю будинок, заповнений різними представниками громадських організацій, які агітують людей вступати в їхні лави. І це було дуже цікаво, фантастично і неймовірно спілкуватися з ними. Дуже багато можна було взяти також для себе якихось ініціатив для того ж самого Пласту. І також в Естонії в нас був більш ознайомчий візит, тобто ми вже їздили конкретно в молодіжні ради, в молодіжні центри і дивилися на їхню місцеву роботу там. І там якраз мене найбільше вразила ця комунікація між місцевою владою та молоддю. І дуже сподобалося, коли ми приїхали до мера Вору,
містечко в Естонії, і він нам розповідав про своє місто, а потім просто сказав, так махнув рукою і сказав, ну ходімо, краще я вам просто покажу місто, ніж буду про нього розповідати на слайдах. І до нього якраз мала приїхати президент Естонії через півгодинки, і він сказав, от у нас є півгодини, я вам швиденько проведу екскурсію містом. Тобто молодь і місто, і мерія дуже відкриті є до комунікації. Але у нас в Тернополі також організовують чимало заходів таких і в туристичному ракурсі, і в такому ознайомчому із місцевими і органами влади. Тобто можна говорити про те, що міська рада йде на контакт із молодіжною міською радою. Я вважаю, що в Тернополі в порівнянні з іншими містами дуже хороша комунікація з владою. Але я бачу, як можна зробити ще краще на прикладі інших країн, тому саме це хотілося б внести сюди до нас. Щодо громадських організацій, ви говорили про те, що вам сподобалося, як себе вони позиціонують, як вони спілкуються і співпрацюють із молодіжними міськими радами і, напевно, із звичайними, так? Чи в Тернополі ви є членом будь-якої з громадських організацій? Якщо так, то чому? Чим вам це подобається? Так. Я була весь минулий рік, я була головою студентського парламенту медичного університету. На цій посаді мені надзвичайно сподобалося. Я навчилася дуже багато всього для себе. Я почала значно краще комунікувати з нашою адміністрацією, з іншими громадськими організаціями, з іншими студентами взагалі з України. Також я є членом Пласту вже з 2012 року, але я пластую в Київському пласті, тому тут я не була дуже активною. І також зараз я є членом громадської організації «Золота шпора». Це організація, яка займається відтворенням історичних боїв. Наскільки важливими оцінюєте роботу громадських власних організацій, чи співпрацюватиме із ними молодіжна міська рада Тернополя? Я вважаю, що громадські організації – це основа активної молоді. Саме вони здатні виховати активну майбутню генерацію в Україні. Я це побачила по Пласту, який є найбільшою молодіжною організацією в Україні і виховує якраз це покоління свідомих особистостей, котрі здатні брати відповідальність за майбутнє України. Я вам дякую, Романе, за розмову. Вам бажаю успіхів і легкого втілення всіх ваших задумів на посаді молодіжного міського голови і не тільки. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Романною Павлюк, молодіжним міським головою Тернополя. До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».